Оксана Демченко – найбільший друг. В африканській савані жили дівчинка Мапі, мавпочка Чунга, слоник Чанга і папушка Ахрик. Вони були нерозлучні. Цілими днями вони разом купалися в гірському озері, будували замки з піску, виспівували веселих пісень. Папушка пригощав друзів смачними фініками, мавпочка Чунга – бананами, а слоник Чанга – соковитими плодами, які він зривав своїм довгим хоботом. По вечорах друзі танцювали під звуки бубна та барабана, а іноді, замріяно дивлячись у безкрає чорне небо, рахували отакенні африканські зірки. Коли ж починався сезон дощів і хлющало зранку до вечора, вони затишно влаштовувались у солом'яній хижці, і дівчинка Мапі вчила мавпочку, слоника та папушку читати й писати. Усі дуже любили Мапі. Одного разу між друзями спалахнула суперечка. Хто найбільший друг Мапі? Я найбільший друг дівчинки, гукнула мавпочка. Ні, я, заперечував їй папушка Ахрик. А от і неправда, виступив наперед слоник Чанга. Найкращий друг Мапі – це я. Хіба ж ви не бачите, що я серед вас найбільший і найсильніший? Не сперечайтеся, друзі. Я люблю вас усіх, сказала Мапі. Ні, заперечив упертий слоник. Ось давайте запитаємо в мудрої черепахи Гуру, хто з нас найбільший друг Мапі. Мудра черепаха Гуру жила на тихому болоті. Друзі довгенько кричали і гукали її, аж поки нарешті вона показалася з води. Вигляд у неї був заспаний і вельми незадоволений. «Хто тут заважає мені спати?» – позіхнула вона. «Ну кажіть уже, чого прийшли?» І друзі один поперед одного заторохтіли. Кожен з них намагався довести, що саме він – найбільший друг Мапі. «Годі, годі, усе і так ясно. Я вам скажу тільки одне. Друзі пізнаються в біді, у лиху годину», сказала мудра гуру і одразу пірнула до себе на дно. «А що таке біда? Що таке лиха година?» запитали друзі. Та їм уже ніхто не відповів. От ідуть вони по саванні, роздивляються навколо. «Чи немає де біди лиха? Може, вона за кущем сховалася? Чи, може, під хмарами літає?» Коли це чують, «Ой, лихо! Ой, біда!» «Де лихо? Зараз ми його піймаємо!» вигукнув слоник Чанга. Аж бачать друзі, Мапі лежить долі, не рухається, і оченята в неї заплющені, а довкола всі бігають, розгублено метушаться. «Ось воно, лихо,
наша дівчинка занедужала», – сумно сказала тямуща Чунга і не стримала сліз. «Нічого сльози лити, треба рятувати мапі, лікаря кликати. Він добрий і хороший. От тільки живе він бозна де», – сказав папушка Ахрик. «Хтось мусить піти за ним». «Тільки не я, я не можу. Що як заблукаю десь у лісі, чи мене леви з'їдять, або страшні розбійники схоплять? Ні, хай хтось із вас», – буркнув слоник і подався геть. Тоді мавпочка і папушка вирішили: Чунга залишиться з дівчинкою, а за лікарем полетить Ахрик. Сказано, зав'язано. Помчав папушка в далеку дорогу, а мавпочка заходилася коло мапі. «Потерпи, Люба, незабаром прийде лікар і врятує тебе». Тим часом хоробрий папуга подолав грозові хмари, страшенну зливу, дужий вітер, зграї хижаків і нарешті дістався до лікаря. А за день-другий вони вже були біля мапі. Так самовіддані вірні друзі врятували дівчинку. А що ж слоник Чанга? Він самотньо стояв осторонь і сумно зітхав, бо тільки тепер зрозумів слова мудрої черепахи: неважливо, великий ти чи маленький, головне те, які вчинки ти робиш і чи можеш допомогти другові у скрутну хвилину.